вечора. Вас знову вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про головне. В Україні стартувала акція «Посадімо дерево миру». До неї долучились і миколаївські школярі. Петрівська та Петрово-Солонська школи Миколаївського району на межі закриття. Що стало причиною таких кардинальних рішень місцевої ради – у випуску далі. У Миколаївському краєзнавчому музеї зібрались майстри з усієї області. Привід – перший семінар «Дерево життя». Далі про ці та інші події докладніше. Президент України Петро Порошенко разом з дружиною під час офіційного візиту до Латвійської республіки відвідав поранених українських військових, які проходять реабілітацію в Національному реабілітаційному центрі Вайварі у Юрмалі. Нині у центрі перебуває троє ветеранів АТО. Олександр Швецов, який отримав поранення в районі села Весела Гора Луганської області. Олексій Замірко був поранений біля Водяного Донецької області. Віктор Кардаш – у районі села Урзов Донецької області. Президент поспілкувався з військовими, поцікавився їх станом та процедурами, які вони отримують в медичному закладі. Національний реабілітаційний центр в Айварі надає послуги, зокрема з хірургічної та ортопедичної реабілітації, реабілітації, реабілітації з фінальних хворих, а також у сфері ортопедії та протезування. Петро Порошенко зазначив, що відчуває підтримку з боку європейських країн – Латвії, Німеччини та Франції. Вчора під час телефонної розмови з канцлером Німеччини Ангелою Меркель і французьким президентом паном Оландом ми домовилися про те, що ми ініціюємо або запропонуємо порядок денний для саміту нормандського формату, де ми маємо рішуче вимагати дотримання і імплементації Мінських угод, обговорити дорожню карту Мінських угод, реалізації цього процесу. Один з трьох українських військовослужбовців Олександр Швецов розповів, що українські бійці стали учасниками проєкту «Переможці» журналу «Віва», створеного на підтримку бійців, які втратили кінцівки. Тож запросив президента України на презентацію нового проєкту, що відбудеться 19 квітня у Національному спортивному комплексі «Олімпійський». Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Російські терористичні війська не дотримуються режиму тиші на Сході. За минулу добу відбулись 54 обстріли. Найбільша активність ворожих військових зафіксована поблизу Маріуполя. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Незважаючи на усі домовленості, російсько-терористичні підрозділи режиму тиші не дотримуються. За минулу добу було зафіксовано 54 обстріли позицій Збройних сил України. Найгарячіше вчора було поблизу Маріуполя. Тут з мінометів калібру 82 мм ворог накривав вогнем захисників Красногорівки та Широкиного. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів бив по опорних пунктах в районі Павлополя та Водяного. Позиції під Мар'їнкою обстрілював з гранатометів, а в бік морських піхотинців у Гнутовому відкривав вогонь з кулеметів. Зброєння в БМП гатив по позиціях морпіхів в районі Водяного та Широкиного. Поблизу Новотроїцького активно діяв ворожий снайпер. Крім того, під Мар'їнкою відбулося бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. Сталося це, коли група бойовиків намагалась наблизитись до наших позицій. Прихований рух противника було виявлено. Командир бригади, враховуючи пряму загрозу життю та здоров'ю підлеглих, прийняв рішення на застосування зброї, після чого противник відійшов. На Донецькому напрямку з мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник гатив по захисниках Авдіївки. З гранатометів бив по опорних пунктах поблизу Луганського, Опитного, Пісків та Навельського. З великокаліберних кулеметів відкривав вогонь у бік наших воїнів під Кам'янкою, Опитним, Верхньотурецьким, шахтою Бутівка та Пісками. В районі Опитного та Троїцького активізувались снайпери противника. Найменшу кількість обстрілів було зафіксовано за минулу добу на Луганщині. Тут зі станкових, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї ворог бив по опорних пунктах поблизу Кримського, а зі стрілецької зброї відкривав вогонь у бік наших позицій в районі Лобачевого. За минулу добу 5 українських воїнів було поранено. Разова виплата ветеранам Другої світової війни, інвалідам війни та жертвам нацистських переслідувань буде збільшено. Таке рішення Кабінет міністрів України ухвалив на сьогоднішньому засіданні.
Збільшення планується в середньому на 26%. За даними Мінсоцполітики України, інвалідам війни першої групи буде виплачено 3,5 тисячі гривень. 2700 отримують інваліди другої та третьої групи. Учасникам бойових дій передбачено виплату в сумі 1200 гривень. Жертви нацистських переслідувань отримують 600, а в'язні концтаборів – 500 гривень. Тим часом в Україні стартувала акція «Посадімо дерево миру», яку підтримали і миколаївські школярі. Учні загальноосвітньої школи номер 60 висаджували дерева в мікрорайоні Варварівка, де, власне, і розташовується їх рідний навчальний заклад. До акції приєднались не лише школярі, а й громада Варварівки. Мета заходу – привернути увагу городян до екологічних проблем і таким чином долучитись до збереження екосистеми Миколаївщини. Акція для нас дуже символічна і світла. Вона ознаменує початок весни, нового життя, нашого відродження. Саджанці школярі купували за кошти, які отримали від продажу макулатури. Її збирала вся школа. А щоб дерев було більше, у навчальному закладі організували благодійний ярмарок. Окрім цього, учні школи номер 60 провели опитування серед жителів мікрорайону Варварівка, запитавши городян, чи бажають і вони приєднатися до благородної справи. Спільними зусиллями дітей, батьків, вчителів та місцевих активістів вдалося висадити 50 вишень на вулиці Очаківській. Акція «Посадімо дерево миру» має на меті не лише екологічний підтекст. Кожен, хто долучився до неї, таким чином висловив своє негативне ставлення до подій на сході України. Діти сподіваються, що ці саджанці зростатимуть під мирним небом в мирній країні. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Підтримати 5 ключових реформ в державі закликав прем'єр-міністр Володимир Гройсман народних депутатів України. До них він звернувся на сьогоднішньому засіданні уряду. Пенсійна та земельна реформи, публічна приватизація, реформи освіти та охорони здоров'я повинні зробити серйозний внесок у забезпечення економічного зростання вже з 2018 року. Саме на них базується стратегічний план розвитку держави до 2020 року. Перше – це проведення в Україні пенсійної реформи. Уряд готовий найближчим часом вийти з цими пропозиціями зміни пенсійної системи, яка буде справедливою, яка призведе до її бездефіцитності. І саме головне – з 1 жовтня ми зможемо суттєво підвищити пенсії українським громадянам. Друга позиція, з якою уряд буде звертатись до парламенту – проведення публічної приватизації державних підприємств. Ми всі говоримо про розвиток економіки, але для того, щоб розвивати економіку, треба зробити ще один дуже важливий крок – продати абсолютно публічно, відкрито, конкурентно державне майно, яке сьогодні є джерелом корупції, яке сьогодні є прикладом неефективності управління. Серед ключових реформ, що мають бути ухвалені у 2017 році, реформа обігу земель. Вона дозволить ліквідувати корупційні оборудки в обігу сільськогосподарських земель, що процвітають сьогодні, сприятиме розвитку українського фермерства. Ми вважаємо, що серед між громадянами, фізичними особами, громадянами України, допустити продаж один одному землі є абсолютно цілком можливим, але зрозуміло, що нам потрібно обмежитись умовно там 200 гектарами, щоб не допустити великі холдинги, не допустити латифундистів для того, щоб вони скупили за безцінь українську землю. За словами глави уряду, ці реформи зроблять серйозний внесок для економічного зростання країни, а у 2017 році дозволять досягти не менше 4,5% зростання внутрішнього валового продукту. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївському міськвиконкомі відбулося засідання бюджетної комісії. Які питання винесли на обговорення поза чергою та чи затвердила їх комісія, розкажуть наші журналісти. Порядок денний засідання постійної комісії міської ради з питань економічної і інвестиційної політики, планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку перенесли на другий план. Попри порядок денний, першим розглянули питання, що стосується ремонту фасаду житлового будинку. По вулиці архітектора Старова, 12, дошка ОСББ «Север-1», передбачити співфінансування власників ОСББ «Север-1» у розмірі 50 тисяч гривень, без урахування вартості проєкту. Тобто вартість проєкту вони вже взяли на себе. Ітого, співфінансування буде 64 тисячі 400. Підтримати треба людей,
За этим здоровье детей и людей. Комісія проголосувала одностайно, тож, не зволікаючи, перейшли до другого питання, що стосувалось виділення коштів для завершення реконструкції будівлі школи номер 36. Навчальний процес у закладі має розпочатись 1 вересня 2017 року, але з невідомих причин ремонтні роботи на об'єкті припинились більше тижня тому. Тож на засідання прийшли батьки майбутніх учнів і активісти району, щоб поставити депутатам відповідні запитання. Поприсутствував на последнем аппаратном совещании, которое проводилось в здании 36-й школы, мы услышали массу вопросов, которые касаются именно финансирования, того финансирования, за которого мы уже второй раз присутствуем у вас на бюджетной комиссии, просим и обращаемся к вам, что ну, у нас такие условия, что мы не можем скитаться в тех условиях, в которые сейчас учатся наши дети, и вся та, весь наш микрорайон, который ждет просто открытия ну, от нашей школы. Члени комісії пообіцяли розглянути це питання на наступному засіданні, попередньо ознайомившись з усіма документами з реконструкції будівлі. Також в ході засідання розглянули ідею щодо нового проєкту «Час міськвиконкому». Він передбачає зекономити час на сесії щодо проєкт рішень, їх обговорення і таке інше. Ось таким чином. Тобто всі ж депутати, у яких є питання, можуть прийти туди, тобто ми можемо провести сесійному залі, независимо от сессии, указать определенные дни, приглашаются чиновники, приглашается мэр. Мы обсуждаем вопросы, раздаем протокольные доручения. А потом на сессии приходят все депутаты, которые, ну, которым нужно голосовать и принимать решения. Потому что есть депутаты, которые приходят ко мне после сессии, говорят, слушай, ну надоело, уже сидим, вот это два человека болтают, мы время теряем, мы работать должны. Така ідея членам комісії прийшла до вподоби, тому пообіцяли цей проєкт обговорити з юристами та узаконити його найближчим часом. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А от як спростити процедури експорту в рамках угоди про асоціацію між Україною та ЄС? Відповідь на це запитання миколаївські бізнесмени шукали під час засідання круглого столу. Експертів слухали і наші журналісти. Більшість миколаївських підприємців вже мають досвід виходу на зовнішні ринки. Але запитань до експертів у них не менше. Тим більше, що ратифікація угоди з ЄС сприяла певним змінам в законодавстві. Тема сьогоднішнього круглого столу, вона якраз розраховано на те, щоб розкрити представникам миколаївського бізнесу всі основні моменти і ті, скажімо так, заложенные в угоде про сотрудничество между Украиной и Европейским Союзом, те заложенные постулаты, которые дают возможность к активному ведению и развитию бизнеса как внутри Украины, так и, конечно, в первую очередь мы это понимаем, в развитии внешнеэкономической деятельности. На думку организаторов, предприниматель не повинен зупинятись в розвитку власного бизнеса. Сегодня мы все прекрасно понимаем, что надо осваивать новые рынки, надо искать новые возможности, надо развиваться. И вот сегодняшняя миссия торгово-промышленной палаты, в частности данного мероприятия, как раз и направлена на то, чтобы дать такой толчок развитию. Однією з найбільш проблемних для бізнесменів процедур є проходження митниці. Причому це стосується як великого, так і середнього бізнесу. З початком митного експерименту та реформування цієї структури з'явилась можливість оформити всі документи з допомогою єдиного вікна. Єдине вікно – це є одним з механізмів зі спрощення процедур торгівлі. Він має спростити в ідеалі проходження товарів через митницю. Ми знаємо, що якраз серпня минулого року він реалізується, цей механізм, на митницях, але є багато питань, проблем в його функціонуванні. Багато треба ще зробити нормативних змін, внести, щоб він функціонував повноцінно, цей механізм. Ще зарано підбивати підсумки роботи цієї структури, тим більше, що кожен регіон має свої особливості. Але майбутнє у єдиного митного вікна є. Ми хочемо почути якраз бізнес в Миколаївській області, як у нього, як вони бачать, як він функціонував. Тому що ми в минулому році проводили аналогічний захід, були питання якраз по реалізації цього механізму, були проблеми саме з експортом товарів чи з режимом єдиного вікна. Лектори, а це досвідчені економісти, зупинили саме на експорті з України. Якщо брати конкретно Миколаївщину, то це робота єдиного вікна в морських портах. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наслідки реформи децентралізації в галузі освіти. Дві школи Миколаївського району опинилися на межі закриття. Долю навчальних закладів вирішували депутати Ради Миколаївського району в ході засідання постійної комісії з питань освіти.
Петрівська та Петрово-Солониська загальноосвітні школи Миколаївського району вважаються малоукомплектованими. В класах навчаються від 3 до 8 учнів, немає спортивної зали та комп'ютерного класу. Тож голова Миколаївської райдержадміністрації звернулася до депутатської комісії з пропозицією понизити ступінь цих шкіл, тобто залишити тільки молодші класи. Ми пропонували, щоб цих малокомплектних класів їх не було взагалі, а були класи повноцінні, там, де дітей по 15-20 дітей в класі. Тобто діти є у них можливість для розвитку. Працюємо зараз на підвищення якості освіти. На жаль, у школах з малою наповнюваністю учнів вчителі не мають повного навантаження з одного предмету. Тому і викладають навчальні предмети. Один фахівець може викладати 2, 3, 4, 5, а то й 6 предметів. Учнів старшої школи пропонують перевозити на шкільному автобусі до найближчих навчальних закладів, які розташовані на відстані не більше кілометра. Я враховую думку батьків, які категорично проти закриття цієї школи. Їм зрізи знань. Нормальні вчителі дають нормальні зрізи знань, у них є нормальна база там є в школі. Тобто батьки не хочуть, щоб закривали цю школу. Я не думаю, що вони отримують стільки знання, скільки вони отримують в нашій маленькій, але затишній школі. У нас дуже багато прикладів, які навіть два учні були в класах і виходили гарними людьми, вони приходять в навчальні заклади вищі. І про наших студентів говорять тільки про наших учнів, говорять тільки хороші, позитивні риси. Наразі депутатська комісія майже одностайно проголосувала за те, щоб школи працювали у звичному режимі. Це непопулярні рішення, тому депутатський корпус не хоче на себе брати відповідальність. Але цими рішеннями ми не даємо можливість дитині, в першу чергу, розвиватися і мати якісну освіту. Голова райради переконана, що це питання залишається відкритим і буде порушено, коли в районному бюджеті вкотре забракне коштів на утримання цих двох шкіл. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Завершила навчання в університеті, а що далі? Майже кожен студент ставить собі таке запитання. Факультет педагогіки та психології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського організував круглий стіл, аби допомогти майбутнім випускникам вишу. Круглий стіл став першим серед низки заходів, присвячених прийдешньому Всеукраїнському дню психолога. Тема актуальна – як молодому спеціалісту зорієнтуватися у великому світі, знайти своє місце, шляхи для особистого росту тощо. При этом сохранять психическое здоровье, комфорт, радость жизни, то есть все, что, в общем-то, должно радовать человека. А сегодняшний мир, он достаточно сложный, изменчивый и создает массу проблем. А молодые люди, не имея жизненного опыта, часто решают их неконструктивно. Поэтому мы хотим помочь нашим будущим выпускникам. До обговорення теми долучилися викладачі та студенти університету імені Василя Сухомлинського, представники кораблебудівного університету, а також докторанти з Польщі. Мультидисциплінарний підхід та об'єднання трьох дисциплін – психології, філософії та соціології – дозволили розглянути проблему з усіх боків. Социология нам показывает те основные тенденции в обществе, в украинском, которые сегодня есть во всех уголках, и в больших городах, и в средних, и в маленьких. То есть то, с чем будет сталкиваться молодой человек, это глобальные проблемы. Психология показывает, как человеку найти свое место и сохранить свое жизненное призвание, раскрыть свою личность в этих условиях сложных. Головним аспектом розвитку студентів психологи вважають саме розвиток особистості, адже це є фундаментом, на який накладаються професійні знання, вміння та навички. Саме сильна особистість робить студентів конкурентоспроможними на ринку праці після закінчення університету. Наш студент, он должен работать эффективно в очень большом динамическом социуме, когда происходит очень большая переменчивость, социум непредсказуемый. И вот самое главное образование – это уметь эффективно действовать вот в этих непредсказуемых динамичных условиях. И наша задача – подготовить прежде всего личностный компонент нашего профессионала. З цим твердженням згодна і майбутній психолог Інна Брунальська. Вважає подібні заходи чудовою можливістю сприяти особистому розвитку, а також шансом визначитися із професійним напрямком майбутньої трудової діяльності.
Также посмотреть, какие профессионально важные качества стоит развивать, определиться, какие у меня уже профессиональные качества есть, узнать, ну, понять, какие личностные качества мне стоит развивать в себе, чтобы стать действительно специалистом, компетентным и эффективно работать в своей будущей профессиональной деятельности. Найближчим часом викладачі та студенти кафедри зійдуться у дискусійних обговореннях найбільш болючих тем в клубі на прихресті думок, а також зустрінуться з колишніми випускниками, нині провідними спеціалістами, які досягли професійних вершин. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на базі корабельної райдержадміністрації відбулася нарада з представниками ОСББ та головами підприємств, які обслуговують житловий фонд міської комунальної власності. З переходом від ЖЕКів до об'єднань співвласників багатоквартирних будинків жителі висоток взяли на себе відповідальність за території поруч з їх будинками, у тому числі за пожежну безпеку. Тож під час наради представник Держслужби порятунку розповіла присутнім статистику виникнення пожеж, причини їх виникнення і заходи попередження займань в житловому секторі та на відкритих територіях району у весняно-літній період. За перший квартал 2017 року у нас вже виникло 9 пожеж в сміттєсховищі. Ситуація по смітті проводити сміттєспільника дуже кричуща. І на Станіславського, і на Океанівській, і Карабілах, і Океанівська 28-5, ще 20-5. На завершення інспектор підрозділу надала рекомендації, що стосуються першочергових заходів, спрямованих на профілактику та недопущення виникнення пожеж у житловому секторі та на відкритих територіях. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні у Миколаївському краєзнавчому музеї зібрались майстри з усієї області. Вперше обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи організував семінар «Дерево життя» для керівників студії образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Народна творчість, як і людська особистість, постійно розвивається. Саме пошук нових способів та напрямків творчого та особистісного вдосконалення став рушійною силою для організації семінару. Талантливый человек талантлив во всем. И это доказывает работа с нашими мастерами. Потому что мастера декоративно-прикладного искусства не просто сегодня создают вот такие вот творческие свои работы, а также пытаются и петь, и танцевать, и декламировать стихотворения. Именно для этого впервые сегодня был создан областной семинар для мастеров декоративно-прикладного искусства, именно для мастеров із сіл, із районів. Організатори заходу впевнені, що сучасний народний майстер має не лише досконало володіти певним видом мистецтва, а й вміти вдало презентувати свої роботи. Тому методисти обласного центру народної творчості підготували з цієї теми низку виступів освітнього характеру. Багато такого навчального процесу, як працювати на телебаченні, як працювати на радіо, як презентувати, як себе вести, який повинен бути одяг, яка повинна бути розмова, якщо це приходить родина, в якому напрямку вони повинні працювати, як вони повинні подавати, який повинен бути матеріал. Саме з цього приводу сьогодні наші майстри і запрошені на цей обласний семінар. Крім того, майстри-народники мали можливість поспілкуватися із колегами та на практиці проаналізувати презентації власних робіт. Коли повен зал натхнених творчих особистостей, які творять, які мріють, які здійснюють проекти, і коли ти знаходишся серед них, то дійсно я вже сидячи в залі відчуваю себе натхненною. Дуже багато сьогодні було матеріалу дійсно сучасного підходу до творчої особистості. Особливу увагу організатори та учасники приділили центральному образу семінару – «Дерево життя». Майстри представили власні роботи з використанням цього символу. Дерево життя – это наши корни начинаются, да, то есть наши предки. Потом идет ствол, это мы, наша жизнь. От ствола идут отросточки, да, это детки наши, внуки. Да, и украшает дерево жизни красивый, самый красивый цветок. То есть это вот такая наша жизнь, красивая.
Співробітники обласного центру народної творчості сподіваються, що цей семінар допоможе кожному учаснику розквітнути та найкращим чином презентувати свої доробки на майбутніх народних фестивалях. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, яку ми хотіли сьогодні з вами поділитись. На завершення випуску бажаю приємного вечора, гарного настрою, позитивних особисто вам звісток. Ну а наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. І в найближчих випусках ТНМ розповімо про найцікавіші події, які сталися в місті та області. До зустрічі!